Гроші вчителям, школи, громадам. Міністерство освіти і науки України в подальшому даватиме гроші тільки на оплату праці педагогічних працівників. Про це заявив заступник міністра освіти і науки України Павло Хобзей під час зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування на Прикарпатті. Він наголосив, що в рамках децентралізації люди самі повинні дбати про свої школи. Субвенція освітня на 2017 рік передбачає дуже чітко пораховано, і це коштів вистачає, на оплату заробітної плати, наголошую, лише педагогічних працівників. Хто має статус педагогічного працівника, він і описаний. Все решта паде на фінансування з власних доходів громади. Так, це є певний виклик, але це і дуже правильна позиція. Тому що міністерство, воно відповідає за освітній компонент. Утримання і створення умов відповідає громада. Вже з нового року об'єднані територіальні громади очікує проблема з пошуком коштів на утримання шкіл, особливо у зимовий період. Враховуючи постійний ріст цін на енергоносії, існує загроза, що грошей не вистачить на елементарний обігрів навчального приміщення. В Коломиї вже порахували, це може їм обійтися у 30 мільйонів гривень. Тому готуються тугіше затягувати пояси. Це є економія. Економія буде проводитися, яким чином люди йдуть у відпустку за власний рахунок. Ось перший спосіб. Друге, економія на теплі, що не бажано, тому що буде порушення гігієнічно-санітарного регламенту. Це два такі основні моменти, як до цього часу, я знаю, інші райони економили. І в мене є сумнів, що це нововведення відносно освітньої субвенції, воно теж себе оправдає. Однак не все так погано. Хобзей каже, в Міністерстві освіти розуміють, місцевих фінансів може не вистачити. Тому в проєкті держбюджету на 2017 рік заклали приблизно 14 мільярдів гривень на дотування об'єднаних громад. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.